Привіт! Зараз я розкажу, як почати думати і говорити українською. Якою мовою ви думаєте? Скоріш за все, вашою рідною мовою. І коли ви говорите, це працює швидко, як вмикач. І щоб сказати щось українською мовою, ви думаєте рідною мовою, а потім перекладаєте українською. Чи це про вас? Але який сенс думати однією мовою, а говорити іншою? Після перегляду цього відео ви зможете нарешті говорити і думати українською, і це буде швидше і легше. Отже, дивіться, тут лише одна річ, яку треба зрозуміти. Це наш мозок. Трошки терпіння. Я розкажу тільки найголовніше. Є така доля мозку – скронева частка. І там відбувається опрацювання сенсорної інформації для її подальшого збереження, в тому числі візуальної, мовної, емоційної та асоціативної пам'яті. Коли ви були дитиною, нові зв'язки у цій частині мозку призвели до того, що ви навчилися говорити вашою рідною мовою. Отже, як ви можете здогадатися, щоб почати говорити українською мовою, вам потрібно створити нові зв'язки. Але як? Давайте перевіримо. Якщо хтось спитає у вас, яка у вас улюблена їжа, у вас в голові одразу з'явиться відповідь. Скажімо, ваша улюблена їжа близькосхідна. До речі, це моя улюблена їжа. Думка про вашу улюблену їжу спровокує появу емоційних, фізичних, стосункових та місцевих тригерів, ті самі зв'язки у вашій голові, які були створені раніше. У мене це буде неймовірна, їм кебаб, їм з сім'єю, в ресторані. У вас це буде щось інше. Ці тригери були створені вашою рідною мовою, а вам треба переключити їх на українську. Отже, для емоційних зв'язків ми маємо неймовірно. Вам треба знайти щось українською мовою, де фігурує така сама реакція. Українська пісня, підкаст українською або відео, де говорять про позитивні почуття, створить у вашій голові потрібні тригери. Наприклад, я знайшла пісню українського співака Олександра Пономарьова з назвою «Неймовірна». Я знайшла відео, де військові в захваті від цуценя. І я знайшла статтю, де говориться про чудові, неймовірні відчуття. Отже, я створила тригери українською мовою для позитивного відчуття неймовірності. Далі йдуть фізичні зв'язки. Так само, як минулого разу, нам потрібно знайти відео, пісні, підкасти та статті, де їдять близькосхідну їжу. Таким чином, це стане тригером і допоможе вам одразу думати українською, оскільки ви чуєте українську мову, знаходитеся у ситуації, яке показує відео, та взаємодієте з текстом на цю тему. Отже, ще раз, фізичними тригерами для фрази «їм кебаб» в мене будуть відео про те, як їдять кебаб, стаття про кебаб з помідорною сальсою, а також відео-рецепт хумусу, який також є близькосхідною їжею. Ми так само робимо для стосункових та місцевих тригерів. Відео, підкасти та статті про час з сім'єю. Це для стосункових тригерів. Відео, підкасти та статті, де дія відбувається у ресторані. Для місцевих тригерів. Що тепер станеться, коли вас спитають українською, яка ваша улюблена їжа? Ви одразу подумаєте про близькосхідну їжу, у вас є зв'язки у мозку, і ваші тригери будуть українською. Тому що ви помістили цю інформацію у ваш мозок, і вона знаходиться у скроневій частці. І ось як ви почнете думати і говорити українською.